Індивідуальна навичка номер три маневри піхоти. Якщо існує фраза, яка описує секретні знання солдат з бойовим досвідом, то це техніка маневрування піхоти ТМП. Насправді ТМП це не більше ніж продиктовані здоровим глуздом прийоми пересування від прикриття до прикриття під вогнем противника. Ціль ТМП полягає в тому, щоб мінімізувати вашу видимість і таким чином мінімізувати кількість вогню спрямованого на вас. У недосвідченого спостерігача може виникнути враження, що найширше використовують ті, які вимагають найбільшого контакту з брудом. Це одна точка зору. Інша точка зору полягає в тому, що досвідчення війська швидко змінюють техніку переміщення так, що їх маневр виглядає суміш технік. Як би там не було, ТМП практичні і повинні відповідати потребам солдата. Рух по пластунськи використовують, коли кулі летять на висоті коліна над поверхнею ця техніка вимагає, щоб боєць лежав на животі і пересувався вперед, використовуючи руки і ноги. Очевидно, найбрудніша техніка адже все тіло перебуває в контакті з ґрунтом. Бійці не повинні піднімати голову, щоб оглянути місцевість, і не повинні піднімати кінцівки, щоб відштовхуватися. Якщо йде дощ, будьте готові вигрібати бруд з очей. Рух повзком. Цей підхід використовують, коли кулі противника летять на рівні талії. Так само як попередня, ця техніка вимагає від бійця лежати на животі і рухатися вперед за допомогою рук і ніг. Однак в цьому випадку боєць може підняти голову для спостереження за полем бою. Рух павуком Цей підхід використовують, коли кулі противника летять на рівні грудей. Ривок. Цей метод використовують, коли вогонь противника дуже слабкий і епізодичний. Ривок можна використати, коли ви точно знаєте, що по вас не ціляться. Цей метод передбачає, що боєць піднімається на ноги і біжить до наступного укриття. Очевидно, найшвидший метод руху. Він вимагає дотримання наступних правил Виберіть місце, куди біжете, найближче укриття. Біжіть щодуху. Біжіть стільки, скільки часу займає сказати Встав, бачить мене, упав. Після досягнення укриття прокотіться вліво або вправо, щоб збити ворога з пантелику. Якщо лишатися на місці, противник знатиме, де має з'явитися ваша голова. <звук> Групові ТМП Не секрет, що на полі бою двоє це краще, ніж один. Двійки значно ефективніші у виконанні ТМП, ніж окремі бійці. Все залишається тим самим. Але один боєць прикриває напарника вогнем. Такий підхід вимагає певної координації з іншими групами з приводу того, де вони маневрують, і того, яку саме ТМП буде використано. 1. передовий боєць займає позицію, яка дозволяє йому оцінити потенційні позиції попереду 2. Замикаючий боєць подає сигнал Прикрий мене. щоб показати, що він готовий діяти. 3. Передовий боєць каже Готовий. бійцю відразу за собою, щоб показати, що він зайняв позицію. 4. Замикаючий боєць починає рух, обираючи ТМП, 5. Передовий боєць відкриває вогонь на придушення противника по потребі. 6. Як тільки замикаючий боєць проходить повз передового. Він повинен зайняти позицію, яка дозволить йому оцінити потенційні позиції попереду. 7. цей цикл продовжується, поки пара не досягне точки призначення. У випадку, коли поле бою є досить великим, слід продумати зупинки для відпочинку і пиття. Якщо пара людей ефективніша за одного бійця в атаці, тоді рої або відділення будуть ще більш серйозним інструментом. Зрозуміло, що це приклад побудови складного організму з простих частин. Пам'ятайте, що слід добиватися того, щоб всі бійці діяли, щоб досягти одної межі. Маневри роїв Коли відділення пересувається під вогнем, його рої будуть діяти практично так, як пари, згадані вище один рій буде вести вогонь на придушення ворожої позиції. Інтенсивний і точний, інший рій рухається вперед, використовуючи найбільш прийнятно ТМП і найбільш прихований від спостерігачів противника маршрут. Коли цей рій досягає визначеної проміжної цілі атаки, він починає вести вогонь на придушення, і другий рій рухається вперед. Цей процес продовжується поки відділення не досягне визначеної цілі. Або до моменту, коли буде віддано наказ про рішучу атаку позиції противника. Є три небезпечні помилки, які можна зробити в процесі. Перша втрата контролю за зброєю, друга. Скупчення, третя оглядання втрата контролю за зброєю означає, що під час руху вперед в парі чи роєм бійці втрачають контроль над тим, куди спрямовано їхню зброю. Інтенсивний бій вимагає серйозного підходу до дисципліни прицілювання. Відповідальністю кожного бійця є переконатися, що його зброю постійно спрямовано в напрямку противника. Скупчення означає тенденцію до скупчення людей у центрі фронту наступу бійці, розуміючи небезпеку, що їм загрожує, будуть скупчуватися в проміжних пунктах, де можна знайти укриття. Це означає, що фланги і тил буде відкрито, що становить серйозну небезпеку. Тому командир рою повинен визначити кожному бійцю сектор для наступу і слідкувати за виконанням вказівок. Кожен боєць повинен знати своє місце в наступі і знати сусідів зліва і справа. Оглядання вживають на позначення звички військових. Оглядатися через плече на товаришів, що йдуть за ними в принципі така звичка допомагає у передачі сигналів між членами підрозділу, однак приведення вогню на придушення критичним є спостереження за противником а воно не може бути ефективним, якщо бійці постійно оглядаються на інших з такою практикою мають боротися командири роїв і командири відділень. Тільки так можна досягти високої ефективності вогню на придушення. Висновки. Поза демонстраціями і навчальними боями, строге дотримання форми ТМП не має значення. ТМП повинні дозволити вам маневрувати в небезпечній ситуації. Ціль, на відміну від точки зору сержанта в навчальному центрі, полягає не в тому, щоб виснажити вас слід бути готовим поєднувати техніки, діючи в парі, роєм або відділенням, щоб берегтися від вогню противника і зберегти сили. Не лінуйтеся, це вбиває. Індивідуальна навичка номер 4 Позиції. Ще одна навичка з оманливою назвою йдеться не про пози в рукопашному бою. Ми не будемо говорити про знешкодження озброєного ножем противника. Натомість, ми обговорюватимемо ями в землі, очевидно, не романтичний предмет, але куди більш корисний на полі бою, ніж рукопашні нісенітниці Мачо. Розумієте. Окопи в землі, тобто бойові позиції, дуже добре захищають від снарядів, які, здається, постійно літають над полем бою, тому що, перебуваючи в окопі, ваше тіло майже повністю буде нижче поверхні землі, і єдиний спосіб, яким ворог може поцілити в закриту частину вашого тіла, це вистрілити крізь малий шар землі. Важливим винятком з вищенаведеного правила є важкий кулемет. Який може пробити до 4,5 метрів ґрунту, і реактивні протитанкові гранати. Ці зразки піхотної зброї не можуть завдати шкоди людям в укриттях фактично солдатам противника доведеться влучати вам у голову. Розуміння того, що ворог повинен влучити вам в голову, змусить будь-яку психічно здорову людину задуматися, перш ніж показувати голову й плечі над бруствером, щоб вести вогонь по противнику. Але пам'ятайте, ворог у наступі змушений підставляти під вогонь все своє тіло, тоді як ви показуєте лише незначну частину вашого. Простіше кажучи, наступ в повний зріст, який робить вас відкритим для спостереження і вогню ворога, найгірша робота на полі бою, з іншого боку, сидіти в ямі і стріляти по солдатах, що вас атакують, чи не найкращий варіант. От тому солдати копають ями по всьому Божому світу. Далі викладено кілька прикладів організації бойових позицій для пар. Ми розглянемо, як їх створюють і за яких обставин використовують. Барикада найпростіший варіант бойової позиції, який захищає тільки фронт підрозділу. Найчастіше її роблять з мішків з піском, але є місце для винахідливості. Вхід можуть йти каміння, колоди від 20 сантиметрів завдовжки, які слід потім укріпити землею і дерном. Мінімальна товщина барикади біля вершини 50 см і 60 сантиметрів біля основи, простіше кажучи, два мішки. Потрібно також замаскувати барикаду так, щоб її не було видно з 35 метрів. Цього можна досягти. Помістивши шматки дерну 15-20 см на фронтальну і флангові частини барикади. Якщо дерну немає, використайте потрібну кількість листя, гілок, піску або снігу. Очевидно, що збирати матеріал для маскування треба позаду позиції. Імпровізована позиція Цей тип позиції призначено для тимчасового використання. Ця позиція створюється з метою прикрити бійця від спостереження з відстані 35 метрів. Перше. Створіть позицію для двох бійців за перешкодою, наприклад, деревом. Друге. Розміри позиції. Приблизно 70 см шир і 30 см глиб. Довжину слід визначати залежно від зросту бійця. 3. Позиція повинна мати форму літери В при погляді згори. Так, щоб ноги бійців були разом. Це дозволить їм подавати сигнали поштовхом ноги. Вдосконалена позиція без парапетів, великих земляних валів. Ця позиція знаходиться на рівні ґрунту. Це дозволяє вам отримати позицію, яку не лише важко помітити, але й дуже важко уразити вогнем РПГ, оскільки реактивний снаряд потребує стінки. Об'яку може здетонувати, тому гранати пройдуть над вами. Як побудувати таку позицію перше. Знайдіть місце, яке знаходиться на одному рівні з фронтом очікуваної атаки. Друге розміри позиції довжина приблизно 90 см 270 см ширину і дорівня пахов для кожного бійця. Це значить, що один край позиції. Може бути глибшим за інший, залежно від зросту бійців, 3. Землю, викопану на місці розташування позиції, слід виносити за позицію, щоб свіжа викопана земля не видавала розташування бійців. 4. Перед центром позиції і позаду нього викопайте платформу довжиною 90 см і 50 см глибиною. Ця платформа буде основою для перекриття. 5. Побудуйте перекриття, використовуючи щонайменше 50 см свіжеспилених колод, брезенту і мішків з піском. Використайте не менше 15 см дерну чи іншого матеріалу, щоб замаскувати перекриття. 6. Позиція повинна виглядати з повітря як дві квадратні ями. Таку ж позицію можна додатково обладнати парапетами з флангів і тилу, в такому разі її важче буде замаскувати, і вона буде більш вразливою для обстрілу з РПГ. Щоправда, така модифікація створить додатковий захист для стрільців, які ведуть вогонь з неї. З цієї причини позиція з парапетами є набагато більш ефективною для довготривалої оборони, в якій буде використано важку зброю танки, артилерія. В разі якщо танк веде вогонь поверх вашої позиції, парапети нададуть захист від дульних газів, які можуть завдати серйозних травм бійцям.